Веселі старти по кіровоградських. Учні трьох місцевих шкіл взяли участь у дитячих спортивних змаганнях. Свою спритність та швидкість школярі демонстрували у різноманітних естафетах. З цим обладнанням змагання можуть проводити як в приміщеннях, так і на вулиці. На свіжому повітрі діти змагалися вперше у цьому році. Президент ФЛАКу говорить, такі змагання популяризують здоровий спосіб життя. Головна мета цих змагань – це залучення дітей до спорту. І відмінність цих змагань, цього інвентаря – то, що ми можемо проводити змагання, починаючи з 6 років. Тобто на сьогодні дуже мало такого спортивного спорядження або таких дисциплін, де можна було б залучати дітей навіть з такого віку. Серед учнів веселих стартів Геннадій Заболотний бачить майбутніх легкоатлетів. Головне не перемога, а участь. Але наступним етапом для цих дітей і майбутніх спортсменів, якщо вони мають бажання, вони можуть продовжити своє совершенствування як спортсменів в спортивних секціях. Емоції та гарний настрій переповнювали школярів. Змагання дуже добре, весело і багато емоцій. Мені подобається позитив і командний дух. Під час емоційної та веселої боротьби перемогу здобула команда навчально-виховного комплексу номер 26. Змагання дуже веселі були, і мені навіть було мені було все одно, яке місце ми б зайняли. Було не важко, треба було тільки працювати в команді. Друге та третє місце дісталося школярам з НВК номер 11 та 34-ї школи. Віра Шестакова, Роман Стешенко. Новини спорту.